Аби їх не турбували перевірки, директори лісгоспів Рівненської області заносили хабарі керівництву. Ті, в свою чергу, обіцяли владнати організаційні питання. Вище керівництво лісгоспу нині затримали. У них вилучили 15 тисяч євро та 5 тисяч доларів, які 8 директорів лісгоспів привезли вищому керівництву. Одним із затриманих виявився вже колишній посадовець. Залишив свою посаду близько місяця тому і продовжив свою корупційну діяльність вже спільно з новопризначеним, виконуючим обов'язки цієї служби. Зараз усі причетні до справи перебувають під слідством. Анастасія Невмирич, Володимир Павлов, Вісті.